Вибух на заводі з переробки хімічних відходів неподалік міста Комо в Італії. 10 людей постраждали. Одразу після детонації спалахнула пожежа. На той момент у приміщенні перебували більше як 30 людей. Постраждалих доправляли в лікарні за допомогою гелікоптерів. На місці події працювали з десяток пожежних машин. Існувала небезпека потрапляння в повітря токсичних речовин. Утім, експерти забруднення атмосфери не виявили.